Ви на каналі компанії Foodservice. Пропонуємо вашій увазі огляд апарата для шаурми торговельної марки Silver, модель ЄД03. Грилі турецького виробника поставляються в Україну в декількох конфігураціях та відрізняються за типом підключення та продуктивністю. Апарати для шаурми Silver поставляються в частково розібраному вигляді і потребують зборки. Підставка являє собою зварну конструкцію. Встановлюємо на неї апарат і закріплюємо за допомогою 4 гвинтів, які йдуть в комплекті. На нижні бокові труби ставимо піддон. На розташовану посередині трубу фіксуємо нижній тримач шампура. Окрему трубу закріплюємо у верхній частині апарату і встановлюємо верхній тримач шампура. Передбачено два варіанти кріплення шампура. При необхідності обертання вручну шампур вставляється в спеціальний фіксатор. Фіксатор має бути з лівого боку. Якщо апарат з приводом, то на фіксуючий Т-подібний гвинт накручуємо контргайку. Вставляємо в тримач привід, фіксуємо гвинтом і затягуємо контргайкою. Під'єднуємо двигун до апарату. Роз'єм передбачено на задній стінці. Вставляємо шампур з диском і апарат готовий до роботи. Корпус виконано з нержавіючої сталі. Задня панель, яка не контактує з продуктом, з оцинкованої сталі. Піддон для жиру круглої форми діаметром 58 см. Із нержавіючої сталі, штампований, без зварних швів, його дуже легко мити. В даній моделі обертання шампура відбувається за допомогою двигуна, що забезпечує рівномірне обсмаження продукту. Двигун вмикається окремою кнопкою. Передбачено реверс. За потреби двигун можна повністю від'єднати від апарату. Грилі Silver мають кабель з 5 проводів, що дозволяє під'єднати його до мережі як 380 вольт, так і 220. Зазначу, підключення повинен виконувати лише кваліфікований майстер. Спеціалісти компанії Foodservice радять під'єднувати апарати до мережі 380 вольт, якщо є така можливість. Загальна споживана потужність апарату складає 4 кВт. Нагріваюча панель має три зони нагріву. Управління ними здійснюється відповідними трьохпозиційними перемикачами. Кожна зона має два режими потужності – 50% і 100%. Що стосується нагрівальної панелі, то в електричних апаратах даного типу спіралі приховані за жаростійкою склокерамічною поверхнею. Перевагами склокераміки є висока теплопровідність, економічність, швидкий вихід на робочу температуру та зручність обслуговування. Розмір нагріваючої панелі в апараті ЄД03 складає 22,5 на 49,5 см. На відміну від тенових апаратів, де залишки продукту та жиру з часом просто звисають з тенів і прибрати їх практично нереально, склокерамічні апарати дуже легко очистити. Достатньо зачекати на повне охолодження приладу і тільки після цього протерти вологою ганчіркою. Увага! Обслуговувати, очищати та протирати апарат дозволяється тільки після відключення приладу від електромережі і при повному охолодженні усіх нагрівальних елементів та вузлів апарату. Якщо склокерамічна поверхня буде гарячою, при потраплянні, наприклад, холодної води, вона трісне. Щоб визначитись, яка саме модель вам підійде, дайте відповідь на одне просте питання. Скільки кілограмів продукту потрібно завантажити за один раз? В характеристиках виробник вказує параметр завантаження м'яса в кілограмах. Але практика показала, цього недостатньо. Спеціалісти компанії Foodservice радять звертати увагу на робочу довжину шампура. Саме та довжина, де відбувається фактичне смаження продукту. Це дозволить вам не помилитися у виборі. В даній моделі ЄД03 робоча довжина шампура складає 49,5 см, загальна – 69 см. Тож, у залежності від продуктивності торгової точки, ви можете обрати апарат з необхідним завантаженням. А у випадку відсутності можливості підключення до електромережі, передбачено апарати, які працюють на зрідженому газі. Доступна ціна, широкий модельний ряд, висока якість зборки та зручність обслуговування – безумовні переваги даних апаратів. Компанія Foodservice має свій власний сервісний центр. Тут завжди можна придбати необхідні запчастини, додаткові шампури, диски та інші комплектуючі.
Також спеціалісти компанії з радістю допоможуть підібрати необхідний набір аксесуарів. Ножі, щипці, шпателі, шкрипки, упаковка. Професійні продавці часто застосовують електричні ножі для шаурми. Їх також можете придбати на сайті компанії Food Service. Детальний опис, ціни, характеристики на апарати шаурми та все обладнання торговельної марки Silver можете подивитись на сайті компанії Food Service за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на канал компанії Food Service, коментуйте, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!